Вивчай англійську мову разом з Мікі. Просто обирай на телевізорі додаткову аудіодоріжку та дивись улюблені мультфільми англійською. Англійська доріжка завжди друга у переліку. Детальна інструкція на mickey.ua. Yes, well, yeah, yeah. Рейнджери вперед, вони рятують цей світ. І Плув знає секрет, без них ніяк цей світ не врятувати. Як станеться лихо, то рейнджери тут. Джілка Лаванда, автор сценарію Гас Константеліс. Талія кличе нас! Рейнджери, вперед! Талія своїх проведе! Чудово підходиш до цієї місії, Лавандо. Але якщо ти справді не хочеш іти, тоді не треба. Я піду. Я не підведу вас. Я знаю це. Готові, рейнджери? Рейнджери, готові! Флу-флу-флу! Вперед, рейнджери, вперед! Жахливо. Ну, так. Немає бджіл, немає квітів. А там вулик. Слухайте. Нічого не чую. Це точно. Не гудуть. Сила зору! Нічого. Якщо бджоли є, вони глибоко у вулику. Тоді як ми зрозуміємо, що з ними не так? Ми ж туди не зайдемо. Ми завеликі. Так. Ми дійсно завеликі. А, ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я не буду зменшуватися і лізти у вулик. Вони при собі, я не буду. Можливо, але Калія ні. Правильно.
Б'юся об заклад, саме тому вона вибрала тебе. Вона розуміла, що без тебе ми не впораємось. Гаразд. Мабуть, я спробую. Кручусь і верчусь вперед, лечу. Так! Уф! Летюча квітка мікросила! Побажайте мені удачі! Дихай глибше, ти зможеш. Ти райдужний рейнджер. Пояснення цьому. Пестициди. Флу-флу-флу. Дехто використовує пестициди, щоб комахи не їли врожай. Через пестициди бджоли хворіють. Маячня. Пестициди просто чудові. Вони допомагають позбутися шкідників, як ти. Ага. Флуф. Вибач, Престоне, але нас так легко не позбудешся. Престоне! Жук! Де? Я знала, що все вийде. Ця штука вже у мене. Місію виконано, рейнджери. Навіть і не думайте. Це пастка. Престон 0? Індиго 2. Хто прискає першим? Ти чи я? Ніхто. Як щодо того, щоб ми вилікували цей сад без пестицидів, а ти припинив їх використовувати? Погоджуйся. Чому я маю тобі щось обіцяти? Бо якщо ми праві, ти збережеш свої гроші, не купуючи цю лілову отруту. Добре. Якщо сад одужає до заходу сонця, більше ніяких пестицидів. Якщо ні, ви опинитесь у пастці. Гаразд. Побачимося увечері, райдужні рейнджери. Бувайте. Молодець, Лавандо. Який план? Я думала, у вас є план, бо ні. Плану поки немає, але буде. Можу самим запилити квіти. Це чудово. Я зменшусь і літатиму з квітки на квітку, як пчілка. Я бігатиму від квітки до квітки. А я, певно, зроблю оприскувач. Флуфе, стрілятимеш пилком? Флуф? Круто. Сила швидкості. Летюча квітка мікросила. Гляньте на мене. Я як бджілка. О, як гарно! Конструктометр, зроби оприскувач. Готовий, Флуфе? Флуф-флуф! Вони роблять це! Вони рятують цей сад! Ха-ха-ха!
подивимось, хто нічого не зміг. Не зміг? Ми запилили тобі увесь сад. Сад не виглядає здоровим. Схоже, вони встигли, тож час у пастку. І ми уклали угоду. Флуф! Вийшла! Йоу! Бувай, пастко! Сила швидкості! Ей, що ти зробила з пультом? А він десь у саду. Ти його знайдеш. Колись. Схоже, одужали не лише квіти. Гляньте. А, забирайтесь, я надто багатий, щоб мене жалити. Привіт, Джон. Мені не потрібно вас більше боятися, так? Друзі? А, як мило. Дивися, немає пестицидів, і Джон здоровий. Тепер сад теж буде здоровим. Здоровий сад. Більше яблук. Більше яблук, більше грошей. Більше грошей? Я обіцяю більше не користуватися пестицидами. Дякую, райдужні рейнджери, що пояснили мені це. Берні, у мене буде величезний врожай яблук. Чуєш? Тож, Престон вчинив погано, а ми це виправили, так? Так, але і бджоли щасливі, і квіти теж щасливі. Так, ми всім допомогли. Прямуємо додому, рейнджери. Прийшла, Віра!